Про перші кроки та створення і розвиток власного бренду сьогодні говоритимемо із нашою ранковою гостею, а також обговоримо джинсові елементи гардеробу та спортивний стиль в одязі. Вітайте у нашій студії Марину Антонюк. Доброго вам ранку. Всім привіт, рада бути вашою гостею. Розкажіть, будь ласка, з чого розпочинався ваш ось такий професійний шлях? Чи завжди знали, чим конкретно хочете займатися? Чи шукали і в якийсь момент відчули, що своє таки знайшли? Чесно кажучи, любов до одягу і гарно вдягатися в мене була ще з дитинства. Але щоб так відкрити в собі цей потенціал, напевно, швидше я його знайшла вже в свої студентські роки. Коли я одягалась, я не можу сказати, що я одягалась якось вичурно чи в пір'я, але моїм подружкам, одногрупницям це дуже подобалося. І з часом я напрацювала таку, таку аудиторію своїх гуртожитку оточення, яке приходили до мене: Марина, одягни на день народження. Марина, а оце добре, а оце я купила, це підходить, це модно, це ні. Тому це мені дало якийсь такий, можливо, десь там відголосок того, що куди мені рухатися. Але це після того ще пройшло багато років, поки я зрозуміла, що я хочу займатися одягом. Якщо говорити про одяг, про пропозицію на ринку, вона величезна, як в офлайн-магазинах, так і онлайн. Банально заходимо в Інстаграм, а стрічка переповнена пропозицією, різними варіантами, різними магазинами. Як тут було знайти щось таке своє унікальне, щоб вирізнятися? Ну, я вам скажу, що якщо порівнювати минулі роки і зараз, то це зовсім інше. Інстаграм насправді не дає можливості стояти на місці. Якщо ти стоїш на місці, ти, значить, вмираєш. Тому, порівнюючи з свіжими тенденціями, це я хочу сказати, що ми зараз саме ми рухаємося в сторону емоцій. Так як клієнт не бачить нашого обличчя, тому що ми онлайн, ми хочемо показати йому, які ми є і як ми до нього ставимося. Це не тільки якість товару, це і те, як ми його, коли клієнт отримує замовлення, як він його відкриває і яку емоцію він отримує від отримання нашої продукції. Особисто ви якому стилю одяг надаєте перевагу? Ну, я не можу виділити один якийсь напрямок, але мені здається, що мій стиль одягу напряму залежить від того, з яким настроєм я вранці прокинуся. Ну, сьогодні я прийшла до вас так, я захотіла одягнутися, а завтра я можу вскочити в свій улюблений спортивний костюм, сісти в машину і поїхати вирішувати свої справи. Тому я, напевно, швидше за стиль смарт-кежуал, це в Європі так про нього говорять. Це коли легкість, простота, невичурність, без заморочок. Оскільки в основному працюєте онлайн, особисто надаєте перевагу офлайн-покупкам, чи все ж таки економите, як сьогодні кажете, свій час і теж онлайн замовляєте для себе от найголовніше або навіть усе? Дивіться, я, як ви сказали вже, я ціную свій час, і, на жаль, в мене його не так багато для того, щоб приділяти можливість офлайн-покупках. Для мене це розвага. Я люблю пройтися по магазинам, щось видивитися, приміряти, якщо на це є час. Але загалом я люблю онлайн-шопінг. І я віддаю йому перевагу, і я можу говорити про нього просто вам тут годинами, але чи вам це потрібно? Тому що я знаю, що сучасна людина вибирає економити свій час. Тоді, оскільки ви так добре розбираєтеся у цьому і працюєте у цій сфері, від вас хочеться й почути порад щодо онлайн-шопінгу. Є пропозиція, так, очі розбігаються, красива картинка, але все ж частенько ми зіштовхуємося з нехорошим, не зовсім якісним продуктом, з шахраями. Це вже окрема тема, але от мене цікавить саме неякісний продукт, який пропонують. Так от, як зрозуміти, що тут нам продадуть, порекомендують хороший продукт, що ми натрапили на якість. Якось це можна онлайн на якісь от такі речі звертати увагу та і розуміти, що оцей магазин, цей шоурум, він хороший?
Ну, в мене вже такий погляд, напевно, професійний, то мені важче, якось з сторони новачка говорити про це, тому що я коли заходжу навіть там на будь-який сайт, я вже, в мене є навіть Інстаграм, я вже маю собі в голові свій шаблон, по якому я вибираю одяг. Наприклад. До прикладу, я дивлюся на картинку, я дивлюся не на ту картинку, яку виставляє магазин, бо вони бувають дуже вишліфовані. Тому я стараюсь заходити в розділ там, де показується, відмічають люди, відмічає покупець товар, і це дуже працює класно. І ми для чого я це роблю? Для того, що ну так ти побачиш, як по-справжньому на звичайній людині виглядає товар. Але це не означає, що це не один критерій. Ти можеш прочитати пост під фото під товару, який тобі подобається, склад. Ти можеш глянути на ціну, тому що як би там не було, ціна теж повинна відповідати якості. І часто наш вимогливий український покупець, бо він саме такий, бо я їздила, ну я бувала в різних країнах, я можу з певненістю сказати, що наш покупець, він знає, знає, що купує. Тому мені здається, що дуже просто відібрати те, що тобі справді підходить. Ну, тут немає проблеми, просто треба знати, що ти хочеш, що ти шукаєш і за яку ціну. А товару, да, і підробок, і дублікатів на те все вистачає. Тому мій професійний погляд, він трошки вже скошений, мені важко. Але порада дивитись на відмітки і Порада дивитися на відмітки, так. Да. Це такий лайфхак. Сьогодні я от озвучила у підводці про те, що ми акцент зробимо на джинсовому одязі, так, на джинсових елементах гардеробу і спортивному. Не просто так, тому що ви працюєте в двох цих напрямках, ми їх обговоримо і згадаємо, але якщо говорити про джинси, хочу почути від вас, чи можна назвати це вічним елементом гардеробу, який буде актуальним от щосезону, незалежно від тренду, який там нам задають напрямок, от джинс, він буде. Я хочу сказати більше, що за останній час, відслідковуючи взагалі тенденцію і модні покази відомих світових брендів, жоден показ не обходиться без якоїсь цікавої моделі з деніму виробу. Тому я рахую, що джинси – це вічний елемент гардеробу, тому що ну, я не пам'ятаю особисто себе, без них, без навіть сам одної пари, в мене все життя були джинси. Тому я думаю, що це невмирущий елемент, і він постійно трансформується, він міняється, і він стає стильним. І тому я думаю, що джинси потрібні всім. Що зараз в тренді? Які фасони? Ой, насправді зараз в тренді дуже різноманітні моделі, але ті, що користуються популярністю і зараз на нашому українському ринку, то це, звичайно, моя улюблена, до речі, модель – це джинси з розрізами. Цей розріз може бути всередині, цей розріз може бути збоку, ззаду, спереду, але він дуже універсальний, ці джинси універсальні тим, що вони, по-перше, ти одягаєшся їх і на вулиці одразу розуміють, що ти шариш. Вирізняєшся, да. Так. А по-друге, це зручно, тому що влітку ти можеш їх одягати під низький хід, під кросівки, а зимою ти одягаєш їх під ті самі боти і ти виглядаєш стильно. Я пропоную зараз нашим глядачам показати невеличкий фотоколаж із джинсами, після чого до розмови повернемося.
варіанти різні. Є різні в тренді, от щось привертає увагу, щось для нас нове, от ні-ні, можливо, це не для мене. Як би ви порадили для себе підбирати, щоб справді взяти той варіант, який для мене, для мого типу фігури, для моєї зовнішності буде ідеальний? Ну, насправді, я можу сказати, що я за тренди. Ми їх тільки виловлюємо і зразу пускаємо собі в виробництво, але я хочу сказати про те, що не завжди те, що тренд, можливо, може пасувати вам. Так. Але те, що є ваші ідеальні джинси, це 100%. Тому потрібно вам дивитися на посадку, дивитися на крій, дивитися на те, як вони виглядають ззаду, з боку, кармани. Ці всі нюанси, це насправді здається такий великий набір слів, але насправді це все просто і легко підбирається. Виділіть час, приходьте до нас, ми вам знайдемо джинси. Якщо говорити про ідеальні поєднання, найкращі поєднання джинсів з якимись іншими елементами гардеробу, що б ви тут назвали? От свої лідери. Ну, я люблю поєднувати джинси з кросівками, з, ну, зараз в зимню пору актуальніше, скажу я. Люблю поєднувати там з боти, скіні, які зараз дуже повертаються в моду, і якийсь такий розслаблений верх, і мені це комфортно, я, ну, відчуваю себе гарно в такому. Джинс в тренді, а ще сьогодні, мабуть, не лише сьогодні, от так останні роки, так точно минулий рік і цей рік, оверсайз. У нас це максимально зручно, комфортно. І тепер існують такі варіанти, що це дуже стильно. Ви теж вирішили, так, освоювати цей напрямок? Так, ми цей напрямок вже в себе просували дуже довгий час. Просто він в нас був невідокремлений. Зараз ми наш спортивний одяг відокремили в окремий бренд UCAS, і тому тепер він став яскравіший і його більше помічають. Чому ми так вирішили? Тому що, бачите, ви ж помітили це. І це помітило багато людей, і нам це сподобалось, і ми зрозуміли, що ми правильно рухаємося. Тому про спортивний одяг. Спортивний одяг реально зараз просто можна поєднувати з будь-чим. З худі ти можеш одягнути спокійно під брюки і лофери і виглядати супер стильно. Тому я вже теж не уявляю свій особисто гардероб без такого розслабленого стилю. А можна сказати, що він для кожного? Чи все ж не всім підійде? Ну, не знаю. Я можу сказати, що для кожного. Просто потрібно підібрати свій фасон, який тобі підійде. Для низького зросту ми продаємо для високого зросту, модельної зовнішності, для простої зовнішності звичайної. І просто є різні пошиття, і вони пасують кожному по-різному. І, мабуть, треба якщо пробувати. Знайдеш своє, от дійсно перепробуєш, тоді все вдасться. Так. Знову ж таки, пропоную краще один раз побачити, ніж багато говорити. До чого повернемося? Працюєте ви відразу в двох напрямках, так? Це і розвиток власного бренду, і от займаєтеся онлайн-шопінгом, онлайн-шоурум. В який момент наважились, коли вирішили роз'єднати? Як це все відбувалось? Це відбувалось, ну, взагалі роз'єднати от в цьому році, цього року, 21-й, це став таким переломним періодом, в який я вирішила,
якось щось міняти. Мені захотілося міняти і десь ризикнути, можливо, ні. Але ну, це спрацювало, тому так. Якщо говорити взагалі про онлайн-шопінг, тут своя специфіка роботи, тут свої труднощі, які точно відрізняються від роботи людей, які працюють офлайн, навпаки. От особисто ви, працюючи 24/7, мені так здається, що тут ну, майже. Працюють. У нас є вихідні, ми живі люди. Все одно, от найчастіше, з якими проблемами зіштовхуєтесь? Можливо, не проблемами, так, але з труднощами. У нас є один момент, що, здається, вже люди знають, що онлайн-шопінг – це зручно, це класно, є багато плюшок в цьому напрямку, але є ще оцей клієнт, якого ми ще пропрацьовуємо і хочемо йому донести, який купує офлайн. І ми хочемо йому показати, що не потрібно боятися купувати онлайн. Що для того, щоб купити онлайн, ти хоча б спробуй, переконайся в тому, що є хороша якість, є хороший сервіс. І ми все робимо для того, я стараюся робити все для того, щоб от цей клієнт, він захотів бути нашим. Це обмін повернення, це оплата без наложки ми відправляємо, тому ми дуже лояльні. І ось є ще такий момент, це, можна сказати, те, над чим ми працюємо зараз. Ми хочемо цього клієнта, який звик купувати офлайн і тратити свій час, ми хочемо його собі присвоїти. Якщо говорити про вибір, можна обирати з того, що є в наявності, чи ще й можна щось замовити індивідуально? Так, для нас це таке питання часте, і я всім кажу, що ми не ательє. В ательє можна звернутися, там пошиють для вас що завгодно і під ваші ідеальні параметри, і це буде унікальна пропозиція, але ми більше виробництво, ми працюємо на більші об'єми, тому в нас такого не можна, але в нас просто інша специфіка роботи. Які так. правила замовлення от у ваших онлайн-магазинах? Ну, це важко, напевно, назвати правилами. Це такі просто прості пункти. Це вибираєш товар, ми підбираємо, менеджери підбирають розмір під ваші параметри, стараємося зробити це якомога краще. І, в принципі, відправляємо або по оплаті, як клієнтові удобно. Якщо це може бути 100% оплата, це може бути без оплати, оплата на пошті. Тобто в нас є повернення, в нас є обмін, все по законодавству, тому от, дуже зручно. Так, можна бути впевненим у тому, що от працюєш дійсно з професійними людьми. Джинсовий одяг, спортивний одяг, продовження якесь планується? В нас дуже багато планів, і я взагалі така людина, що я люблю експериментувати, мені подобається ризикувати і щось спробувати нове, тому на весну, літо у нас вже є нові ідеї, з якими ми будемо працювати, це буде щось цікаве, і ми вже заряджені на те, щоб дивувати наших клієнтів. Мені чомусь здається, що от коли настав той момент, що ви от цього року вирішили там трішечки розмежуватись і працювати в двох напрямках, таким чином їх виділити, ви особисто теж змінилися. Чи я можу помилятися, що це от зміна в професійній діяльності, вона поєдналася і зі зміною, можливо, якоюсь внутрішньою. Ви простежуєте, як ви за цей час змінились, виросли, от поміняли щось у своєму баченні і підходах? Так, да, я, напевно, знаєте, взагалі, я думаю, що цей рік для мене був одночасно і важким, і легким, тому що я мусила приймати такі рішення, від яких я отримувала і багато і стресу, і вони з'їли багато моїх нервів, але я зараз вже, пройшовши той шлях, здається, рік, 12 місяців, але я зрозуміла, що все не даремно, і я справді стала, можливо, більш впевненіша, я зрозуміла, що та я і це раніше розуміла, просто, можливо, зараз почала більше усвідомлювати, що якщо, ну, типу, немає нічого неможливого, якщо хочеш щось, береш і робиш. І робиш отак, тянеш, як віл.
тягнеш, поки в тебе не вийде. І якщо буде получатися, то уявіть, яке задоволення отримуєш, коли воно виходить так, як ти собі задумав. Прикро, звичайно, коли по-іншому, але я навіть була налаштована і на такий поворот подій. Отак от. Але насправді усе вдалося і працювати є над чим, так? Я так розумію, що так, амбіції, так. Вони лише зростають. Наразі яка у вас команда? У мене чудова команда. У мене біля мене взагалі зібрані люди, які от реально мої люди, які заряджені, які креативні, які мають досвід, які працювали і за кордоном, працювали на маркетплейсах, таких як там, ну я не знаю, чи можна називати, чи не можна. Ну на відомих маркетплейсах. Тому я рахую, що я зібрала біля себе людей, подібних собі. Тому що на виробництві? Я заходжу, всі такі раді, всі такі щасливі, всі такі вітаються, працюють з таким завзяттям. Я заходжу в офіс, там теж дівчата завжди: «О, Марина, класно, що там сьогодні?» Вони вчора сміялися з того, що в наших робочих чатах я прокидаюсь рано, я жайворонок. І вже в 6:30 я вже пишу завдання, що потрібно зробити. І вони: «Як ти так можеш? Як ти можеш прокинутися в 6:30 і вже ось це виписувати? Ми ще очі не встигли пролупити, а у нас вже стільки завдань». Тому да, потрібно працювати, і це загортовує і характер, і це дає настрій на кожен день. Коли займаєшся тим, що любиш, то це краще, мені здається, в житті немає знайти таку штуку. Результати і вдячність 100% будуть. Ще сьогодні ви озвучили таку фразу, яка мені важлива, здається важливою і для тих, і для покупців, і для тих, хто хоче себе реалізувати професійно десь в соцмережах. За онлайном таке майбутнє, і ви працюєте і будете працювати лише в цьому напрямку? Чи все ж таки десь колись, можливо, з'явиться ще й шоурум офлайн у Луцьку, наприклад? Дивіться, ідея офлайн-магазину взагалі була, і вона була така прям реальна, і якби не в нас у 2019-му не стався карантин, то можливо, до речі, не знаю, чи на краще, чи на гірше, то можливо б зараз би був якийсь цікавий шоурум тут в нас в Луцьку. Але розуміючи і відслідковуючи ринок, і бачачи тенденцію зростання онлайн-шопінгу, онлайн-пропозиції. Ми налаштовуємося тільки на це. Ми зараз дуже вже багато потратили часу для того, щоб створювати свій особистий сайт. І ми тільки будемо в цьому напрямку рухатися. І ще наостанок хочу почути від вас, чим надихаєтесь і не так надихаєтесь, як ще й відновлюєтесь опісля от такого графіку, рутини щоденної. Я розумію, що енергії, бажань, ідей багато, і прокидатися о 6:30 – це круто, але я думаю, що й бувають моменти, коли ви вичерпуєтесь і потрібно от на паузу поставити і відпочити. Так, от я відчуваю, що зараз саме цей період, тому я думаю, що ще потрібно дотягнути до нового року, і ми просто зберемося з сім'єю, родиною, я, можливо, візьму батьків, і ми просто кудись візьмемо квитки і кудись полетимо. Це моя розрада. Море, я люблю от такий відпочинок, де я відкладу, я вже говорила цього тижня своїй мамі, що я хочу просто взяти і отак покласти телефон, його виключити, і щоб мене просто ніхто не чіпав. Я вже мрію про це, але поки ще не час. Тому, да, є плани на те, щоб саме море мене перезавантажує. І я приїжджаю після відпочинку, і я така заряджена знову до роботи і все, до нового сезону. Дякую вам за цікаву розмову. Зичу вам насправді відпочити, набратися сил і от з нового року дійсно досягати нових вершин, нових цілей. Але мені здається, що от з таким бажанням до роботи, з такою роботою і ставленням у вас усе вийде. Нашим глядачам я теж думаю, що було досить таки цікаво, і для себе вони зауважили корисні поради, що таке онлайн-шопінг, як тут розбиратись і де шукати якісний товар, якісну пропозицію, якісний одяг.